Тільки на території підконтрольній патрульним поліцейським копи упродовж року затримали 338 осіб. За розбій, вбивство, шахрайство, грабежі, незаконний гральний бізнес. Втім, левова частка затриманих стосується саме наркообігу. Їх фіксують майже 200. Щоправда, навіть ця цифра не остаточна. До появи патрульної поліції буде десь поодинокі випадки виявлення, документування таких фактів. Щоденно, практично, щоденно було посилене відпрацювання протягом листопада місяця. За місяць листопад практично щоденно виявлялися факти незаконних обігів наркотичних речовин. За порушення дорожнього руху патрульні склали 18 тисяч матеріалів, де серед причин незмінно перше місце посідає нетверезе кермування. За керування у нетверезому стані 1171 факт. Це практично щоденно ми виявляємо, а скільки ще не виявляємо, і це виключно на нашій території обслуговування, три особи, які керують в нетверезому стані. Судом було позбавлено 268 таких осіб за керування в нетверезому стані і накладено штраф на близько 3 мільйонів гривень. На прес-конференції присутні соціологи показують і перші результати соцопитування рівня довіри патрульним, де взяли участь респонденти різної вікової категорії. 9% – це підлітки, діти шкільного віку, 14-17 років. 17% – це була молодь у віці з 18 до 25 років. Найбільшу частину, звичайно, склали люди дорослого віку від 26 до 35. У результаті із 505 опитаних 60% все ж довіряють патрульним поліцейським. У нас в анкеті було пряме питання до респондентів, чи довіряєте ви патрульній поліції, патрульним поліцейським, і відповіді респондентів розподілилися таким чином. 61% респондентів відповіли так, довіряють. 35% сказали, що ні, і 4% респондентів вказали інші варіанти відповіді. За словами очільника патрульних, територія, яку обслуговують поліцейські, буде розширена, як наслідок і збільшення штату. Автомобільна дорога, яка від Мукачева йде в сторону берегу, КПП «Лужанку», це міжнародна траса М-24, а також автомобільна дорога, яка йде від міста Мукачева до міста Хуст. Траса національного значення Н-09. 80 чоловік буде розширення штатом і найближчим часом буде оголошення до набір. Коли буде оголошено про набір, поки невідомо. Але як результат такого розширення у структурі патрульної поліції буде створена так звана дорожня поліція. Ці патрулі будуть обслуговувати дороги державного та національного значення.